26 березня внутрішні війська України святкують 18-ту річницю від дня свого створення. Наші кореспонденти побували на урочистостях у військовій частині 1241, яка дислокується в обласному центрі. Військова частина 1241, яка також має окремий підрозділ у Чернівцях та Калуші, одна з найкращих у структурі внутрішніх військ МВС України. Військовослужбовцям довірено важливі завдання – конвоювання та охорона заарештованих та підсудних осіб в залах судових засідань. Бійці внутрішніх військ разом з міліціонерами постійно беруть участь в охороні громадського порядку на вулицях населених пунктів краю, а у разі необхідності можуть залучатися до ліквідації наслідків аварій та стихійних лих. До цього свята ми підійшли з певними здобутками. Наш батальйон, наша частина серед батальйонів окремих по підсумках минулого року признана кращою з питань бойової та спеціальної підготовки. Ну, сподіваємося, що і в наступному будемо справно виконувати завдання, які на нас покладені державою, ну і захищати спокій громадян Прикарпаття. Під час урочистості йшлося про те, що робота військовослужбовців надзвичайно відповідальна, адже потребує знань законодавства, витримки та ввічливості. Саме головне, щоб все бажається з близьким своїм людям. Це саме головне, всім міцного здоров'я, щастя, ну як по військовому чи по міліцейському, щоб кількість виходів на службу була рівна кількості повернення цієї служби.